Не кожен день побачиш в майстерні скелет прибиральної машини. На електричній тязі. Має два коліщатка. Великий мотор з редуктором. Тут чіпляється щітка для розмазування болота. Стоїть турбіна, котра прибирає воду і бруд з підлоги. І оце розмазує колесо велике, а це затягує, прибирає. І як десь попадеться трохи гівна або забагато води, турбіна замикає і приходить писець. Вилазь, я її туди поставив, щоб можна було включити, тепер витягнути не можу. Вона сюди в кожух має вставлятися. Турбіну вже відремонтував, колись схожу робив, тому показувати нема що. Залишилося хіба показати саму машину. В неї ось тут червоний бардачок, щоб не забути, де на акумулятор. 36-вольтовий. І ручка керування. Синхронізується з дебільником. Відповідно, по блюпупу керування. Органи керування мені не знайомі, не зрозумілі. Це ручка регулюється. Має всього-навсього дві кнопки. Так от, мало того, що турбіна згоріла, вона ще й плату спалила. О, ще тут якісь ручки є. Може воно ще їздить само вправо-вліво, але то не точно. Турбіну я вже зробив. Залишилося підключити плату, подивитися, як себе поводить. Плату я вже колись теж показував. Мікроконтролер, трохи керування, токові шунти, струмові шунти, тобто вторинне живлення, і воно не їде. Підключаю. О, вроді поїхало. І в нас блимає, моргає батарея, і воно не хоче працювати. Не працює. Треба розбиратися ще й з платою керування. Знайшов палене, повимінював. На жаль, поведінка плати не помінялася. Таке враження, що є ще якась програмна прив'язка до самого блоку керування, але то не точно. Рідна турбіна відремонтована. Працює. Подача води, як тут працює, я не знаю, то окремо якась там є плата. Як воно включається в роботу далі, теж не знаю, але мені цього знати і не треба. Ну і відповідно не буду вам показувати, як воно розмазує. Я вже не пам'ятаю, скільки десятків разів горів мені той лабораторник. Кожен раз відновлюю, він страшний. Але, по суті, не вбиваємий. Вся висока вигоріла, вона тут проста, я її знаю на пам'ять, плюс є типові схеми. Тому скоренько відновлюю, ставлю наново транзистори і будемо пробувати вмикати. Дежурка пішла, але легко не буває, напруги немає. Вихідний каскад не працює. Треба знову розбирати, дивитися, думати. Блін. Доробив. Дісталося шокеруванню. Спитаєте, як згоріла? Замкнув. Замкнув на максимальному струмі 10 ампер і на максимальній напрузі. Причому кілька раз так можна зробити і нічого не станеться, а один раз от вийшло, що згоріло. Тому що максимальний струм, максимальна напруга, захист десь не встиг відпрацювати. Добре, проблемою менше, вже розштовхав навіть не одну батарейку. Покажу вам, як виглядає якісний АТХ-блок живлення. Старий як світ, але від медичної техніки. Відповідно, вентилятор навіть намеку немає на зношення, на підшипники. Стоїть додатковий фільтр окремою платкою, стандартний фільтр на конекторі. Товстий метал, гарно ізольовано закрито. Конектори і дроти плетені. Причому всі. Це, по суті, ATX з додатковими відводами хіба що. Ну і сам блок, дивіться, які радіатори величезні. Щоби не вібрувало, стоїть вставка. Є АПФЦ-шка. Я не знаю, який то рік, але воно точно не свіже. Купа дроселів, купа конденсаторів, первинні, вторинні дроселі. Зроблено круто. Дежурка. Стрільнула дежурка. Чому вона стрільнула, мені, на жаль, невідомо. Тут по дежурці проблем немає. Можливо, навантаження, можливо, від старості. Конденсатори всі як нові, я в шоці. Випаював, перевіряв, немає сенсу міняти. Шимку знайшов. Тиснення є, нова, не перелуджена, але маркування інакше. На вигляд.
Не можу стверджувати, чи то щось не альо, чи все добре, чи не дуже, то вже як включимо, побачимо. Міняю ще обв'язку. Біда в тім, що добратися до обв'язки дуже складно, воно все глибоко, нічого не витягнеш. Тобто все приходиться робити гінекологічним способом. І будемо вмикати. А ПФЦ-шка в дежурці би мала не включатися, тому можемо через лампочку. Накал лампочки є, це не страшно, це конденсатори фільтрів. Питання, чи є дежурка. 5.27 дежурка є. Тепер можемо вмикати напряму і вже з тестером повноцінним запускати ATX. Десь в мене тут був тестер. Опля! І в'їзду. 12V2 це нормально, це на процесор додаткові ті, що йдуть, їх можна підключати, але чи нам це потрібно, непонятно. Хіба вам показати, що не пікає і все в порядку. Так, тут можна коротнути, тому треба дивитися куди. О! Це холостий хід, дежурка. Тут показує 4,9, ми бачили 5,27. Напруги 3,3 в нормі, 12 чуть занижена, бо нема навантаження, воно під навантаженням стане в норму. Power good сигнал за 340 мілісекунд, тобто блок в принципі повністю робочий. Збираю, пакую, хай працює. Рубрика фуфло не залишає нас. Вистачить на пару років вперед. Транзистор явно перемаркований. Видно борозди горизонтальної шліфовки. І нерівномірну текстуру, тобто його перемаркували. Взяли транзистор з гіршими, до речі, відмитий ще й з боку, бачите, бруд. І сліди нанесення лаку на торці. Ось. Шліфанули, фарбанули і нанесли наново маркування. Тут чистий кутик, тут видно бруд. Перелудженим ніби не виглядає, тобто новий, але перемаркований. Годинник яблучний. Дисплей відклеївся. Який ж він в задницю відклеївся, якщо він розбитий? Його десь гепнули, і ось видно шкло тирчить, і він тупо розвалився. І от питання, як його клеїти? Так, він працює, тачскрін працює. Але як я його маю клеїти? На який клей його садити, блін, по периметру? Шкла, тим більше, що туди жижі з рук попало вже дофігіще. На суперклей мені не подобається. На B7000? Не знаю, таки напевно на нього. Цирк та й годі. Пожежа в серверні, як тільки завели генератор. APC-шка прийняла на себе удар. Врятувавши техніку. О, красота яка. Просто словами не передати. Конденсатор вигорів на твердо. Плівковий на 15 мікрофарад. Підпалив релюшки. Вхідні кола. Тобто тут нічого страшного не сталося. Теоретично вичистити, відмити, поміняти релюшки. Напевно, пішов гайту вентилятор, точніше дріт на нього. А загалом... Далі, принаймні, явно нічого стріляного не видно. Може тільки вхідні кола. Це вхідні фільтри, і це точно через викиди напруги з генератора. Хоча генератор, вроді, якийсь модний. Який генератор? Вілсон. Мені то нічого не каже, але вхідні кола пошкоджені типово для викидів по мережі великих. От що з тим робити?